він каже, ви читати вмієте, це віп-зала, вийдіть отсюди. Ви людина, відома, обманюєте кінотеатр. Мене образили ні за що. Героїню серіалу «Будиночок на щастя» Віталіну Біблі вигнали з кінотеатру, куди актриса зайшла з заподарованим запрошенням та звинуватили в обмані. Мій найголовніший сторіс в цій всій історії, що як зі мною спілкувалися люди. Ви читати вмієте, що у вас тут написано, бла-бла-бла, тра-та-та. Це був мій улюблений кінотеатр. Зараз я сюди ходити не буду принципово. Віталіна Біблів наголошує, що її обурило саме зневажливе ставлення до неї робітників кінотеатру. Як я вкурвала в цій історії, що мене... Мною ж почали попрекати, що я відома людина. Та пояснила, що може вона щось не зрозуміла і доплатити 50 гривень їй не важко за віп-зал. Як кажуть, з моїм єврейським щастям пішла в кіно. Була повітряна тривога, ми пішли в укриття, я прийшла, мені дали запрошення, я трохи не зрозуміла, мені не пояснили. Ну як, може я не зрозуміла, я пішла в іншу залу дивитися інший фільм, тому що я розумію, що в наступних там півроку я не зможу потрапити знов в кінотеатр. І до мене приходить жіночка, потім приходить охоронець, який просить у мене квиток, я даю запрошення, які вони міняють на ці квитки. Він каже, ви читати вмієте, це віп-зала, вийдіть отсюди. Але мені би дуже хотілося, щоб це було як в Європі. Ти зайшов в віп-залу, в тебе немає квитка, але ти виходиш і доплачуєш своїх там 50 гривень. Друзі, реагуйте в коментарях, бо якась неоднозначна ситуація. З одного боку війна в країні, люди нервові, повітряні тривоги. А з іншого боку Віталіна Біблів має рацію. Я вам бажаю всього найкращого, до зустрічі.